Біля Свято-Успенського собору у Полтаві прощається із загиблим Олександром Пронькіним. Військовий загинув 13 червня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу села Березники Харківської області, повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Попрощатися із бійцем прийшов його побратим Андрій Гнед. Нас призивали всіх, ну як з однієї частини, сформували батальйон, роту і зразу поїхали ми. Фастів. Що я запам'ятав, він постійно чимось займався і постійно, невідмовна людина. Тобто, якщо щось потрібно, то він постійно десь мог достати там. Тобто там якийсь одяг, форму, броніки десь заказати. Воїн проживав у селищі Опішня Полтавського району. До лав Збройних сил потрапив у березні 2022 року. А для цього повернувся з-за кордону, говорить його друг Максим Пілатов. У нього там був свій маленький бізнес. Як тільки почалась війна, він одразу прийшов і з перших днів став на захист України. Розповідав, як він з Польщі добирався до Полтави, як він попав в окруження в Києві, як він з Києва єлі втік. Да, під обстріли попав, під танки. Його наші хлопці вивели, він сказав: хлопці, я хочу воювати, одразу став на облік і одразу пішов. Він завжди спішив. Людина жити спішила. Олександр служив на посаді гранатометника окремої танкової залізної бригади. Мав звання молодший сержант. Знаю його ще з маленького, ще як він народився, маленьким бігом із одного села практично були. Це невимовна втрата для всіх. Він був дуже порядною і дуже доброю людиною. Поховали 41-річного військового у селищі Опішня, де він і проживав. У нього залишилися мати, брат, сестра, дружина та діти. Марина Ларіна, Анатолій Кикоць, Суспільне новини, Полтава.